Всім привіт, з вами знову Макс. Значить, ходить коронавірус, небезпека. На вулиці не можна виходити без захисних масок. Ну ось я вийшов і в масці, і в окулярах, і в рукавичках. Ладно, в двох словах. В першу чергу, чому така погана якість? Просто декілька тижнів назад, по деяким таким обставинам, можна сказати, по моїй вині, бо я дуже довірчивий, в мене поцупили телефон. Друге. В нервах я записав ролик, такий не дуже хороший. І хочу вибачитись перед тими людьми, тих 170 моїх підписників, які бачили його, щоб просто мене зрозуміли і мої емоції, тому що все-таки телефон, там ціла історія була і дуже багато чого цікавого. То вже таке, я забув. І саме головне третє. Тобто телефон новий буде, на який будуть зніматися ролики. Просто зараз такий час, що треба думати не про телефон. Я знайшов свого старенького термінатора і на нього зняв дуже такий цікавий ролик. І додивіться його до кінця, тому що в кінці буде сам позитив і що нам потрібно робити. І, ну, як то кажеться, ніколи не бути осторонь, що, наприклад, от мені хорошо, і я собі поїхав. Так що, приємного перегляду. Як вас звати? Добрий день, мене звати Ольга. Розкажіть, звідки ви і куди ви їдете? Я зі Львова. Їду на Сваляву. І скажіть, як, допустимо, не їздять ні автобуси, ні поїзда, і ви вирішили звідки їхати? Зі Львова, автостопом. Мене підібрав Максим. Дуже чудова людина. Ну то таке. Хороша, позитивна людина. Дуже. Добре, дякую. Порадив мені зараз далі добратися. Добираюся до Стрия, а зі Стрия добираюся до Сваляви. Все, для до того, що ми, вибачаю, що цей, для того знайшли ми маркер і картонку. От, і пишемо, пишіть великими буквами Свалява. Свалява.
Так, так файно. Пишіть, дивіться, поки Оля пише, куди, як то кажеться, кінцева точка, і скажу остальним людям, тому що, наприклад, люди так само їздять на роботу чи з роботи. Якщо стоїте десь на зупинці, вам треба кудись їхати, не бійтеся підняти руку, тому що людина, яка їде, вона не знає, чи ви чекаєте когось з Блаблакару, чи свою знайому людину, чи вам треба їхати. Їде машина, піднімайте руку, зупиняйте. Я думаю, що хтось і зупиниться. Але так само не забувайте про маску, пані Оля зараз її вдіне, тому що та вже, як то кажеться, недобре, ми її викинули. Все, маски оділи, і тепер чекаємо якогось добродія. Надіюсь, повезет. Засікаємо час, подивимося, за скільки хвилин хтось стане. От не прийшло півгодини, все-таки один нормальний мужик і став. Так що, не будьте байдужими, якщо бачить такий час страшний для нас, українців, і людина дійсно голосує, їде в Сваляво до батьків, то, будь ласка, зупиніться і підвезіть. Все, всім дякую за увагу, всім пока і не хворійте. І ніколи не втрачайте надії. Тому що віра – це сама сильна зброя.